Олександр Коваленко, із нами військово-політичний оглядач. Пане Олександре, вітаємо. Вітаю. Маємо дивитися на карти безпосередньо. Якщо дивитися на карти і дивитися на землю, одразу кілька осінтерів та і Deep State фіксують просування в районі 6 населених пунктів і перехід під росіян, фактично, один з населених пунктів, якщо йдеться про Покровський напрямок. Що ми маємо розуміти не просто як споглядачі цієї карти, а як люди, які вболівають і за нашу армію, і, звісно, за країну теж? Ми повинні розуміти дуже просту річ. Сили оборони України зараз знаходяться в стані оборони. Це оборонна стратегія, яку використовують наші війська. Вони її почали використовувати фактично з кінця 2023 року. Основна мета цієї саме стратегії полягає у тому, щоб максимально гальмувати процес просування російських окупантів по території України на найбільш таких небезпечних та екстремально небезпечних напрямках, при цьому завдаючи максимальне ураження російським військам. І це, скажімо так, це не просто фаза стратегії оборонного типу. Це ще фаза виснаження ворога. Ми можемо бачити, що кожного місяця російські окупаційні війська, вони втрачають велику кількість ресурсу, людського та механізованого. Тобто це не тільки йдеться про якісь окремо взяті категорії з рекордним показником знищеної техніки, це, окрім всього іншого, високі показники інших категорій втрат у ворога. І до кінця 2024 року, в принципі, така тенденція буде зберігатися, щоб максимально виснажити російські окупаційні війська. Але при цьому треба розуміти, що і оборонна стратегія ведення бойових дій, вона не може включати в себе звільнення території, бо звільнення території – це наступальні, контрнаступальні дії. А оборонні – це інколи навіть і те, що підрозділи залишають свої позиції, відходять на більш вигідні позиції, де можуть наносити більше ураження ворожим підрозділам. І станом на сьогодні можу сказати так, що якщо ми, наприклад, вже не від 1 серпня 2023 року, а від 31-го, тому що дані, скажімо так, за добу, за минулу добу, якщо від 31 липня 2023 року ми візьмемо рік просування росіян хоча б на Покровському напрямку, то це 21 кілометр. За рік вони просунулись на 21 кілометр. Що таке 21 кілометр за рік? Це середньостатистичний рух просування 60 метрів на добу. Тобто от їх темпи. Так, час від часу вони захоплюють населені пункти. Час від часу вони захоплюють якесь село. Перед тим вони його повністю руйнують, майже перетворюючи в руїни, коригованими авіаційними бомбами, артилерією, іншого в них є варіанту захоплення якогось населеного пункту нема. Але при цьому кожні 60 метрів вони вигризають саме з території України, маючи величезні втрати, як в особовому складі, так і в механізованій компоненті. Чи це якийсь прорив, це обвал фронту, чи це якийсь там план Барбароса, а нічого подібного. Пане Олександре, повертаючись до теми застосування масового безпілотників Російської Федерації, те, що ми спостерігали буквально дві доби тому, та й минулої ночі також, пан Храпчинський був у нас сьогодні гостем нашого ефіру, він таке припущення зробив, що оце використання масових безпілотників, та ще й, імовірно, якихось дуже здешевлених фанерних модифікацій, пов'язано з тим, що є проблеми з постачанням шахедів в Російської Федерації. А напередодні ми бачили ще рішення Китаю про те, що будуть експортні обмеження на продаж і постачання комплектувальних для військових БПЛА. Це стосується світу, але так цікаво співпало, що це рішення було озвучено після візиту офіційного нашого міністра закордонних справ, пана Кулеби, якраз у Пекін. Чи є сподівання, хоч найменші, на те, що в Росії почнуться проблеми принаймні з комплектуванням і з постачанням безпілотників? Якщо ми говоримо про FPV-дрони, які росіяни отримують із Китаю як готову продукцію, а також по запчастинам і збирають вже в себе, можуть назвати їх, там, ну, наприклад, Добриня, і відправити як власну продукцію, то так. Я думаю, що в них з цим виникнуть проблеми, тому що останні місяці вони нарощували використання FPV-дронів в зоні бойових дій. Вони нарощували їх
використання кожного місяця в пропорції десь приблизно плюс 15-20%. І станом на кінець липня в них черговий рекорд використання FPV-дронів. Це більше, ніж 10 тисяч одиниць за місяць. Це абсолютний рекорд у 2024 році. Якщо ми говоримо про іншу компоненту, ті ж самі Шахет-136, то ми бачимо, що Іран останнім часом не може повністю задовольнити російських окупантів цією компонентою. Тобто 350-400 дронів камікадзе на місяць – це середньостатистичний показник використання цієї компоненти росіянами. І це не виключно виробництво внутрішньої Росії, це ще постачання з Ірану. Не 600, не 700, не 800, не 1000 на місяць, а саме 350-400. І окрім цього іншого, ми знаємо, що зараз Іран, він там намагається реалізувати якусь операцію проти Ізраїлю, масштабну там якусь помсту за вбивство ПТШ Хамас. І це говорить про те, що вони будуть використовувати також ще одну хвилю проти камікадзе, як це ж ми спостерігали під час минулого разу, коли Іран намагався комбінувати проти камікадзе та ракет різного типу по Ізраїлю. Вони будуть концентрувати цей ресурс аналізовувати. Тобто, час від часу Іран буде змушений концентрувати свій ресурс для удару по Ізраїлю. Це було передбачено. І Росія буде у цьому випадку знаходитись в стані, коли вона не буде отримувати відповідну кількість засобів ураження. Тому так, можна говорити про те, що Росія найближчим часом буде знаходитись в ситуації, з якої... Пане Олександре, перепрошую, якась технічна проблема. Ми перестали чути ваші важливі слова. Для нас вкрай важливо, ну, власне, те, що ви говорите, бо глибока аналітика, особливо з іронією, за що ми особливо ставимо галочками, вона має бути почутою. Підкажіть мені, будь ласка, панове, чи налагодили ми зв'язок з паном Олександром, бо буквально напередодні пан Олександр опублікував анонс такий собі в іронічній манері, що мені особливо імпонує. Два срібних рекорди, ну для них антирекорди, для нас рекорди. Ну не дивись на мене, я так тішуся їхнім рекордом. Я слухаю вас. Два срібних рекорди і заанонсував пан Олександр ще одну аналітику прям на сьогодні, статистика, ну за місяць відповідно, що вони повтрачали і як воно виглядає. Ще особливий момент про те, чим вони зараз ладнають свої ракети. До прикладу, Х-69, та сама, яка в Бориспільському районі сьогодні була збита, пан Олександр проаналізував, з чого вона зроблена. І віджартовує, і саркастично каже, що напевно, що третина – це старезні і товсте джгути залізного штибу, якими дроти, якими фактично вони прикручували елементи. Підкажіть, будь ласка, чи повернувся пан Коваленко, бо дуже хочемо знати, що там зі статистикою, яку рекордно росіяни постачають для нашої аналітики. Угу. Ну, власне, про що мова? Йдеться про те, що за липень показники втрат російських окупаційних військ – це... Зрозуміло, так? Тобто вони вже складають 34 310 людей, але це станом на зараз. Пан Олександр, ви повернулися до нас, підказують. Ну, маю надію на це. О, да, ми вас чуємо. Отже, ви заанонсували два срібних рекорди і щось додаткове на сьогодні. Чи можете поділитися отією підведеною, підбитою статистикою за липень, що вони повтрачали в українських полях? Ну так, дійсно, російські окупанти продовжують демонструвати високий рівень втрат. Це особового складу, це знову ж таки срібло. Цього за липень вони втратили 35680 особового складу. Це другий показник взагалі за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. Є дуже високий показник ствольної артилерії. Це 1520 одиниць. Це абсолютний рекорд по втратам росіян ствольної артилерії, що говорить про високий рівень саме контрбатарейної боротьби, який зараз реалізують Сили оборони України. Окрім всього іншого, є
дуже високий показник втрати автомобільного транспорту – 2103 одиниці. Це пов'язано з тим, що росіяни все менше починають використовувати броньовану техніку і нефункціонабельну цивільного використання. Ті ж самі буханки, вазики, автозаки, гольфкари, ну, навіть мотоцикли. Скажімо так, це також відноситься до цього показнику. Не вистачає броньованої техніки російським окупаційним військам. І спецтехніка, також срібло. 265 одиниць спецтехніки було втрачено саме в липні російськими окупаційними військами. Спецтехніка – це інженерні війська. Вони відіграють дуже важливу роль. І нагадаю, що саме в червні з'явилася інформація про те, що Росія зробила запит до Північної Кореї, щоб їй було передано декілька бригад інженерних військ. Це пов'язано з чим? Це пов'язано з тим, що росіяни, вони фактично на третій рік повномасштабного вторгнення в Україну втратили повноцінну функціональність своїх інженерних військ. Як рід військ, вони вже не існують. Вони існують як окремо взяті там формування, підрозділи і так далі. Але через велику кількість втрат на третій рік війни інженерних військ на Росії не існує. Є дуже цікавий ще один момент. Це не абсолютний рекорд, але також на це треба звернути увагу. За липень засоби протиповітряної оборони Російської Федерації втратили 33 одиниці. Це не рекордний показник, але це середньостатистичний, який вказує на те, що військово-промисловий комплекс Росії на місяць не може повноцінно в нуль компенсувати ці втрати, і вони вже котрий вже місяць поспіль вони йдуть в мінус. Тобто засоби протиповітряної оборони Росії вже давно відчувають досить критичний, гострий дефіцит. Що тут можна сказати? Дякуємо українській армії. І панові Олександрові Коваленку теж спасибі, дякую, що долучилися. Дякуємо вам.